Інформаційний вечір на телеканалі «Аверс» розпочинає гостєва студія. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, шановне наше глядацьке товариство, аби ви, не виходячи з дому, мали усю повноту інформації про реалії сьогодення, ну а заразом отримували відповіді на запитання, які вас хвилюють. Зараз дивитися проєкт «На часі гість» у студії Вікторія Олещенко. Моє шанування і ще раз. Ну і поруч зі мною депутат Волинської обласної ради Олександр Омельчук. Пане Олександре, доброго вечора вам. Доброго вечора і міцного здоров'я всім. Спасибі. Ну так. Сьогодні актуально. Звичайно. Я думаю, що та актуальність, знаєте, ніяким чином не змінімалізується аж до очевидно. Так? До вересня, а там, можливо, ще й далі. Принаймні, от у Китаї оголосили про чергову надзвичайну ситуацію. Будемо сподіватися, що до нас вона аж такими темпами не дійде. Так? Але бо нам є чим зайнятися, пане Олександре, погодьтеся. Звичайно, вибори на носі. Вони не просто на носі, так, а ми і будемо із вами говорити про ці вибори, і про підготовку, власне, і про виборчу кампанію. Чому? Тому що попри те, що фактично офіційно, так, вона мала би стартувати, ну, від вересня, бо за 50 днів, так, але, погодьтеся, стартувала вона практично іще із, навіть з поза минулого тижня, відтоді, коли Верховна Рада оголосила, так, вибори, а потім наступного тижня, коли знову ж таки та ж Верховна Рада, так, внесла зміни до Виборчого кодексу. Ну і в результаті ми маємо розповідати нашим людям, власне, з чим вони мають стикатися. Хоча навіть ще самі народні обранці толком, мені здається, не зрозуміли, і за що вони проголосували, так, і за якою системою ми будемо обирати ті наші органи місцевого самоврядування. Але, знаєте, мені здається, що чим більше ми про це говоримо, тим більше наші люди будуть орієнтуватися в тому, в чому ми живемо. Так? Ну і що, власне, наробили оті народні депутати. От я думаю, що от ви мені скажіть, пане Олександре, ви вже приблизно для себе розібралися, побачили, за якою системою у нас будуть вибори відбуватися? Приблизно розумію я, мої колеги розуміють, що це будуть величезні списки, якби на виборчих дільницях, де будуть зазначені голосування за партію. І так само за кандидата буде там 11 чоловік в обласну раду, так само округ, це будуть округи. В нас по Волині буде 6 округів до обласної ради. Це буде по Луцьку 2 округи і, в принципі, в цих межах, що як там як 23-й округ величезний, там Ковальський округ, Володимир-Волинський і ще один округ буде. Такі буде 6 округів. Це, в принципі, як народні депутати обиралися, так, в принципі, і округи, тільки що Луцьк буде ділитися, оскільки населення дуже багато, то буде ділитися навпіл. Як саме буде ділитися, я думаю, що це будуть визначатися у виборчій комісії, чи це Луцька міська рада буде там погоджувати, які вулиці будуть відноситись до... Я думаю, що це не є проблема велика. Тому люди мають бути готові проголосувати за цей список. Так само буде список до місцевих рад. Це до об'єднаних громад будуть, вони вже сьогодні не об'єднані, а просто громади будуть називатися. Там Торчинська громада, Ківерцівська громада, вже не буде об'єднана громада. Так само ще один буде список до районних рад обиратися. Хоч у нас процес децентралізації мав закінчитись внесенням змін до Конституції, але, на жаль, як завжди нас виходить, не встигли, забулись, можливо, так і потрібно, бо це буде політичний вплив і на дані регіони. Тому ми будемо ще обирати депутатів районних рад. Чим вони будуть займатися, депутати районних рад? Питання слідуюче, що вони будуть займатися комунальними закладами, які є на їхньому балансі. Так, які заснували. А це комунальні заклади, це лікарні, школи, можуть бути там деякі, тому що там школи, в принципі, всі мають передаватися в громади. Бібліотеки, будинки культури. Ще там можуть музеї, там все, в принципі. І вони мають жити за рахунок надходження грошей від цих комунальних закладів. Але... Це все ви назвали, пане Олександре, але погодьтеся тоді, кількісний склад отих районних рад, тому що 58, у зв'язку із укрупненням... 58 так. Депутатів будуть, але... Коштів в них такі, щоб вони розподіляли, в них, в принципі, не буде. Я рахую, що це більше якби політичний буде такі об'єднання політичне для того, щоб слідкувати, можливо, за правильним рішенням громад на даній території районів, чотирьох, ті, що в нас будуть на території Волині.
Я знаю, що зараз громади мають взагалі бути прямі відносини з державним бюджетом, тобто вплив буде мінімальний, але за що зарплату будуть платити керівникам районних рад, це питання слідуюче, що якщо наповнень немає, вони не зможуть фінансувати ті самі лікарні, будинки культури, інші заклади, то прийдеться частково і закривати їх. То це так само вдарить по всіх мешканцях. Тому що їздити там умовно в одне місто, закрили лікарню району, їздити в друге. Це і незручності, і проблеми. А громади самі не хочуть брати на баланс собі такі великі тягари, тому що в них і так немає промисловості на даній території, бізнесу такого немає, щоб можна було місцеві бюджети наповнити. Лише там ПДФО працюючи або податок за землю, ще там різноманітні такі надходження невеличкі. Тому проблематику буде мати, і це дуже, в принципі, добре, що з 16 районів буде 4. Але слідуче питання – районні держадміністрації. Оце питання потрібно задавати. І коли в нас 16 адміністрацій, тут 4 райони, але адміністрації будуть функціонувати до 1 січня 2021 року, але це має ще Верховна Рада проголосувати, яка їхня далі доля. Чи буде 4 лишатися, чи будуть префектура в нас, то ще поки що не визначено, ще закони я не бачив. Тому вони поки що будуть в складі 16 адміністрацій лишатися. Але тепер формування місцевого бюджету, районної ради. Тому що подання дає адміністрація. Адміністрація. А оскільки от взяти Луцька, да, районна рада, це приблизно 5 адміністрацій буде входити. Хто має подавати проєкт бюджету, що 5, так виходить, вони ж існують, скажуть, чому не я, тобто, а Луцька скаже, я, каже, тут ви частково мою територію, тут це така буде біліберда трошки, я рахую, що тут треба в законі виписати, це було б, як воно має формуватися бюджет, тому що завжди, подаються, адміністрація спускає в районну раду, і тоді депутати приймають рішення, або відхилити, або прийняти цей бюджет. Пане Олександре, у нас є телефонний дзвінок, давайте глядача почуємо, доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Слухаємо вас. Добрий вечір. Я би так висвітлювався, пане Олександре, з якої партії не можете? Будьте добрі, чіткіше поставте своє запитання. Чіткіше запитання своє поставте, до якої партії я належу? Ага. Зараз я депутат від партії «Укроп». І маєте ще додаткове запитання? Все, здається, так? Ну, от бачите, так, просто хотіли... Запитання. Так, так, ви прошу. Мені, будь ласка, оце я пам'ятаю, куля в лоб, яка була, і 20 мільйонів доларів пішли на рекламу різних партій. Скажіть, скільки можна було дітей врятувати їх із тої реклами? Зробити пересадки кисневого мозку і по 100 тисяч виділити гроші на рятування дітей. А це все з нашого бюджету пішло на рекламу партії. І я вашій партії ніяко, ні одну не вірю. Ну, ми приблизно зрозуміли, правда, пане Олександре, да, запитання? За типу фінансування каже, партії державним бюджетом, да. І що не одній партії на сьогоднішній день віри немає от у нашому глядачі. Розумію, але політична партія, так само, як і будь-яке підприємство, чи це автозавод, чи будь-яке, без реклами не можна існувати. Тому закидати, що когось можна пролікувати і будь-що там зробити, це не є правильне якби, запитання. Тому що кожна людина себе має рекламувати, якщо вона хоче щось добитися, чи на політичному олімпі, чи на фінансовому олімпі, завжди є реклама, яку ніхто в світі не відміняв. Так само будь-який медичний заклад чи відділ освіти себе рекламує. І сказати, що ви не рекламуєте себе, але якусь кафедру відкрите, то хто буде знати про цей навчальний заклад чи про медичний центр? І він з часом збанкрутує, і на вікнах будуть хрести стояти, він просто буде розорений, розумієте? Тому люди мають таку тенденцію якби відкинути в своєму розумінні, хто де, що там використав кошти. Вони завжди мають люди думати, що вони зробили для цієї держави. Як вони мають розбудовувати цю державу?
І сьогодні законодавець і законотворець так прописав, що сьогодні в виборах будуть участь приймати лише політичні партії. До 10 тисяч населення громади будуть вибиратися мажоритарно. Все, що з вище 10 тисяч, будуть вибиратися лише по партійним спискам. Тому, якщо люди кажуть, я поза політикою, то повірте, сьогодні ви поза політикою, а завтра політика прийде до вас додому. А прийде додому – це додатковими тарифами на світло, додатковими ціною на газ, цінами в магазинах. Тому не повинна бути байдужість людей там, до політики. Вони мають вимагати з політиків рішучих кроків для покращення життя в нашій країні, для відновлення галузі виробництва, для процвітання взагалі освіти, культури, відродження так само, щоб було українське телебачення, а не телебачення на території там білоруське, польське чи російське більшість, що пропагувалася. Має бути вітчизняна книжка. І тому байдужість має зникнути взагалі в людей, і мають люди думати не про себе, а тому що людина думає вперед про своїх дітей і внуків. Якщо ви маєте свою дитину, ви подивіться, що це не лише ваша дитина, це ваші внуки і правнуки, яких ви тримаєте за свою руку. Тому я шановному телеглядачу хочу побажати все-таки відкинути цю думку, а прийти на вибори і злюбити вірну думку і поставити галочку там, де він рахує за правильно. Бачите, пане Олександре, можливо, просто наші люди, знаєте, можливо, не про всіх політиків думають так. Просто враження складається. Чому? Тому що напередодні кожних виборів люди просто згадують свій досвід, так? І говорять про те, що коли вони підходять так в черговий раз до дільниці і бачать бюлетень, то дуже часто там виявляється таке, що, скажімо, на попередніх виборах була ця партія, політична сила, так? А на цих виборів її, на жаль, уже не існує. І запитання немає, кому поставити, чому зникла, так? Ось. І, тобто, є просто партії, які під вибори створюються, або не реалізували себе так, щоб можна було продовжувати свій політичний шлях. Тому люди, власне, і, ну, так скажімо реагують, так, скажемо, так реагують. Так і реагують. Але не треба забувати, що Україна – молода держава, що ми 30 років лише існуємо. І якщо ви порівнюєте нас з США, де там вже історія дуже великий проміжок часу має. Там дві партії – республіканці і демократи. Я рахую, що, можливо, і ми прийдемо там за 20-30 років, але має бути перетрубація. Да, один проєкт віджив себе. Так само, як ми бачимо, йдемо. Сьогодні був аптека, пише, завтра вже кафе відкрите, післязавтра якийсь магазинчик відкрити. Тому все змінюється в житті. І ми бачимо, колись ми в мирній країні жили, раділи сонцю. Сьогодні в нас війна стоїть на теренах. Ну це ж нема стабільності в світі. Тому ми проходимо через такий період перетрубації, розуміння, що все по-новому ми живемо, в нових якби, викликах часу. Ми були при Радянському Союзі, да, там думали, що іншого життя немає. Сьогодні ми живемо при вільній Україні, а завтра будемо ще в якомусь світі жити. Тому кожен має зробити вибір сам і прийти все-таки на виборчу дільницю і зробити вибір не лише за себе, а за своїх правнуків. Ось ви правильно сказали, пане Олександре, що на сьогоднішній день фактично так партійні списки – це будуть у громадах, які за 10 тисяч населення. Оця межа. Тобто людям потрібно буде чітко для себе орієнтуватися, як ви вважаєте, все-таки 10 тисяч – це не така велика громада. Ну, не велика, да, звичайно. Так? Ось, то їм все-таки потрібно орієнтуватися, як думаєте, більше на особистості, ну і відповідно вже потім, так, в якій партії шукати ту особистість. Тому що ми ж все-таки звикли, оці громади, вони звикли більше до мажоритарної системи і, відповідно, звикли бачити особу, так, а потім вже політичну силу. Бо політика для нас це більше все-таки те, що стосується Верховної Ради, там, скажімо, президентських виборів. Так, селі. Це свого роду виклик, власне, я звичайно. Би сказала, для громад, для членів громад, звичайно. Звичайно. Тому тут можливо таке, що Іван Івановича знають в цьому населеному пункті, а його партія 5% бар'єр не подолає. І Іван Іванович не стане депутатом цієї громади. А люди всі сподівалися, кажуть, ми ж голосували за вас. Але 5% поріг партія не набрала, значить все. Не буде він депутатом в цій раді. Тому люди мають зважувати, за яку партію голосувати і за якого кандидата. Але як польський досвід, бо в нас така сама система виборча зараз, що і в Польщі, тому деякі громадяни, коли на виборчу дільницю приходять, вони ставлять галочку лише за політичну партію. Угу. А за депутата вже не можуть знайти, бо може зір поганий, розумієте, може розуміння чогось немає. Тому галочку буває там і не ставлять.
Тому з тих 11 чоловік, що там йде на округ, можливо, і вже тоді будуть іти по партійних списках, є якби реєстр, і тоді вже будуть проходити, хто як скільки голосів набрав, так і будуть підтягувати цей список. Скажіть, пане Олександре, як ви вважаєте, найважче буде громадам обирати своїх, так, кандидатів, відповідно, які мають ними керувати, ну, там, протягом найближчих 5 років, чи районним, так? Чи обласні? Як на мене, то на сьогоднішній день, знаєте, ми звикли, все-таки дуже важливо завжди було для нас обирати правильну, так, обласну раду. Тому що за оцей весь період часу, так, ми звикли до того, що, власне, саме депутатський корпус обласної ради, так, рухає відповідну політику в області, а особливо, коли ми говоримо, так, от за цей останній рік, і початок його, так, то ми побачили важливість, власне, от нашого представницького органу в цьому сенсі, тому що який без обласної... удар на звичайно, сенсі, так, і тримали удар, так, і, відповідно, якби не було чіткого рішення і бачення обласної ради, депутатського корпусу, його більшості, так, ініціативних депутатів, то, власне, ще невідомо, як би ми підготувалися, власне, до тої пандемії, в якій живемо. Так, то ми завжди говорили про те, що ми все-таки шукали достойників, так, в обласній раді. А тепер, як ви вважаєте, чи стануть опонентами, скажімо, депутати районних рад для обласної ради? Чи варто зважати на їхні кандидатури, от в межах отих 4 районів, які отримаємо? Я рахую, що районні ради будуть, якби, носити більш політичні забарвлення цього району. І в цьому теж важливо. Да, і вони будуть підсилювати або послаблювати обласну раду. І, можливо, стимулювати так само, можливо, у них можуть політичні звернення бути до обласної ради, що вони не згідні з якимось рішенням обласної ради. Тому, можливо, це на даному етапі і для нас і краще буде, що створені районні ради. Все ж не робиться, все найкраще йде, розумієте? Тому що ми маємо пройти цей період. Чи це болото, чи це гарна, скажімо, якісь там площадка йде. Тобто ми маємо самі для себе визначитись. Це рік часу пройде, і ми зрозуміємо, чи це правильно. А чому саме рік часу ви визначаєте? Тому що перший рік депутати, коли приходять, вони самі активніші. І ми тоді зможемо зрозуміти. Подалі депутати трошки якби пил свій збавляються, завжди так відбувається. Перший там рік-півтора вони саме більша продуктивність іде. І вже там в кінці, скажімо, рік-півтора так само вже собі якби перерву таку роблять там десь до року часу. Хоча у нас зараз обласна рада, я бачу активність, як ми прийшли в 15-му році, активність і до кінця. А в районній раді я був депутатом, то я просто відслідкував по районній раді сам, якби маю з чим порівняти. Да, ми спочатку прийшли, молоді депутати чомусь не розуміли, бо все знову, ми хотіли все змінити, бо думали, що завжди там все крадуть, розтягують. Але прийшли і зрозуміли, що там ділити, немає що ділити. Що там є захищені статті, зарплати медичним працівникам, освітянам, іншим службовцям, все захищені статті, що там украсти. Тому люди мають зрозуміти, що депутат сам не краде. Це є інші галузі, там, да, це чиновники, топ-чиновники, де в корупції замішані. А депутат що може вкрасти? Це є колегіальний орган, який голосує. Тобто правильність рішення приймає чи неправильність рішення. А вже його виборці в майбутньому дадуть оцінку. Чи Іван Іванович правильно робив, чи заасфальтована вулиця в них в селі, чи населеному пункті, чи не заасфальтована вулиця. Яка була 5 років назад ця вулиця? Була в ямах, а сьогодні в асфальті. То поганий Іван Іванович чи хороший Іван Іванович? Виберемо його в майбутньому чи не виберемо його в майбутньому? Тому виборці все-таки мають прийти і віддати свій голос за ту людину, яку вони вважають, що буде надалі розвивати цей населений пункт чи громаду. Пане Олександре, мені пригадується, знаєте, тоді, коли от були попередні вибори, була мова про те, що потрібно було би задіювати якийсь певний фінансовий ресурс, так, для депутатів, ну, принаймні, хоча б обласних рад. І потім воно потрошечки-потрошечки зникло, і на сьогоднішній день, власне, ми знову будемо обирати депутатів на громадських засадах. На жаль, тобто не сталося. Можливо, тому що не дозволяє бюджет, хоча, дійсно, розмови такі були, і, можливо, це було б логічно правильно, так, тому що, погодьтеся, якщо, скажімо, депутат
так, іде відповідно так, в будь-який орган місцевого самоврядування як кандидат, так, то він багато в чому і ризикує і власним авторитетом, якщо він звичайно вже має досвід, скажімо, у політиці, або людина просто така, яку знають дуже добре і поважають. І відповідно оці ризики їх, на жаль, на сьогоднішній день власне депутати Верховної Ради чомусь не мінімалізували для цих людей і не оцінюють. Да. Розумієте? Я хочу для прикладу назвати. От сьогодні я з колегами-депутатами був в Ковалі. Виїзне засідання в нас було в Ковалі. Ми дивилися бувший санаторій Турі, сьогодні військовий ліцей Буснюка. Дивилися, але питання, як ми туди депутати заїхали, за який рахунок? Ми поїхали за власний рахунок. І так само ми їздимо скрізь. І чи в Шацк, чи по інших округах ми їздимо, дивимося. Заробітну плату ми не отримуємо. Це все кошти наші зароблені, де ми заробили на роботі. Або хтось бізнесом займається, або десь працює. Це не відшкодовують. Хоча люди, багато людей не обізнані. І мені завжди питання задають, та ви там зарплату отримуєте, ви там крадете. Розумієте, а яку зарплату депутати обласної ради, чи міської, чи сільської, чи району отримують? Ніякої. Лише депутати Верховної Ради отримують заробітну плату. Так само вони отримують заробітну плату на своїх помічників. Все. Тому люди мають розуміти, що депутати обласної ради зарплати не отримують, а все здійснюють діяльність лише за власний рахунок. І так само допомагають так людям. От добре, власне, що в нас є в обласній раді в кожного поняття депутата. Поняття депутатського фонду. Да, депутатський фонд в межах сьогодні 150 тисяч на кожного депутата, де ми їх можемо використати на лікування людей або при пожежі, там, що в когось щось згоріло, то депутати в межах свого фонду можуть допомогти. Лише жителям Волинської області. Тільки у такий спосіб, власне, можна отримати. І це ж не на руки виїхати, потрібно так це само по людям просто люди пояснити. Довідки приносять і... Що це не означає, що депутат має там собі, я не знаю, у кишенці гроші, оці депутатські, і таким чином їх може роздавати. Ви так само, ваш депутатський фонд обов'язково підзвітний. Звичайно, сесії я відповідаю обласної за це. Обласної ради, звичайно, обов'язково. Ви знаєте, у цьому сенсі, пане Олександре, ще потрібно нагадати, що, власне, очевидно може статися так, що саме оцей депутатський корпус, який прийде, так, за який ми проголосуємо 25 жовтня 2020 року, може стати прообразом фактично не просто представницького органу, а такого собі дійсно органу місцевого самоврядування. Тому що він за планами і в межах так змін до Конституції має отримати свої виконавчі комітети. Як ви вважаєте, це станеться? Тому що розмови про це так само довго йдуть, як про імперативний мандат і як про фінансову допомогу для і підтримку так, депутатів місцевих рад, ту, яку мають, власне, депутати Верховної Ради. Це дуже чудова ініціатива, тому що в нас сьогодні двовладдя відбувається і пересмикування одіяла з адміністрації в районну раду, в обласну раду. Угу. І тому потрібно це все-таки ставити питання рубом, що є виконавчий комітет обласної ради, є депутати обласної ради, делегували люди свої повноваження депутатам, значить, вони мають відповідати. А голова адміністрації має бути префектом, обласним префектом, який здійснює нагляд за дотриманням всіх законних актів і голосування за обласною радою. Тому що це рішення може бути законним або незаконним. Тоді він звертається до суду, і це рішення депутатського голосування скасовується. І це є правильно. А робити такий персонал, як вони це все роблять, а потім ми бачимо скандали, які відбувалися в обласній адміністрації, і прохання глядачів з обласною радою не путати, тому що це обласна адміністрація, вона знаходиться на другому поверсі, пан Погуляйко нею якби командує. Ну, а обласна рада, очевидно, да, обласна рада знаходиться на третьому поверсі, і будівля належить обласній раді, де є голова обласної ради Вихович Ірина Михайлівна. Тому це дві гілки влади, і люди просто думають, що це одне те саме. А це зовсім два різних якби органи. Пане Олександре, ну і буквально на завершення, як ви вважаєте, як ви оцінюєте цю виборчу кампанію? Кажуть дуже багато хто, що ну це буде справжнісінька така боротьба ось на такому політичному полі базового рівня, я би сказала, так? Ну, принаймні так говорять експерти політичні. Ну, а вам як бачиться та історія? Бачу цю історію, що по Волині буде все спокійно відбуватися. В нас нема таких, скажімо, політичних скандальних лідерів. Да, на іншій території будуть там скандали, тому що є там амбіції в деяких політиків. У нас все стабільно по Волині, тому я думаю, що 20-25 жовтня вийдуть в лідери ті, що будуть якби
перед тим, щоб показували свою роботу. Чи означає це, пане Олександре, що не буде у нас таких прецедентів, які були, пригадуєте, на президентських виборах, на виборах до Верховної Ради? Я про, про підкуп виборців. Я думаю, що не буде цього зараз відбуватися. Ви вважаєте, що знайдуться просто, скажімо, політичні сили або їх опоненти, які зможуть отак побити по рукам, щоб не давати цього робити? Я думаю, що чи наш політикум на сьогоднішній день Волинський вже досяг тієї межі, коли просто я думаю, цього робити досяг цієї не камільфо, мети, знаєте, як кажуть жінки. Ці кошти, що сказав чоловік, мають все-таки бути використані на політичну рекламу. Це є телебачення, це є листівки, це є пропаганда будь-якого політика, який має донести меседж своєї політичної сили до людей. І люди мають вирішити самі, за кого їм голосувати і яке майбутнє має бути в їхніх дітей. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ну так, можливо, відкриєте таємницю. Ви плануєте брати участь у виборчій кампанії? Я думаю, що я... Це є до слова, чи не розчарувалися наші, скажімо, ви, як представляєте більшість, так, у депутатському корпусі загалом, угу. Так, чи не розчарувалася та, власне, наша там більшість цікаво у тому, що відбувається у нашій країні, так, і чи бачите своє місце просто у політичному житті Волині? Наскільки 5 років пройшло, і вони дуже таких чудових в боротьбі були, відбувалися, і не хочеться, знаєте, показати свою слабість і здатися на даному етапі. Я бачу, що зараз поки що держава наша створюється і все нове, і тому бути десь там далеко від цього політичного руху і в розбудові нашої неньки України, я не хочу стояти в осторонь, я хочу приймати в цьому участь. А як складеться, скажімо, моє політичне життя, то лише можуть вирішити виборці, які прийдуть на виборчу дільницю. Як ви вважаєте, тим виборцям дадуть зробити свідомий вибір? Їм перешкоджати ніхто не буде, виборцям. Тому вони мають самі вирішити це. Ну, будемо сподіватися, принаймні дійсно до старту, як такої, так, виборчої кампанії у нас є достатньо часу для того, щоб розповісти, розкласти по поличкам усе, що стосується нашого виборчого законодавства, пане Олександре. Тому, будь ласка, запрошую у студію, поки ви не зареєстрований кандидат, а як депутат обласної ради із досвідом політичним, тому будете нам розтлумачувати, пояснювати, і будемо обов'язково ці студії аналізувати. І я думаю, що просто це варто робити задля того, щоб дійсно наші краяни розуміли, з чим ми маємо справу. І важливо, мені здається, просто наголошувати дійсно на важливості оцих виборів. Хай вони, можливо, десь будуть складніші для кожного із нас, для когось це стане викликом, але я думаю, що, як ви кажете, ми з усім впораємося. Головне, власне, дочекатися, так? Отих офіційно ухвалених змін до виборчого закону, і тоді вже будемо мати з чим працювати, і будемо обов'язково розповідати нашим глядачам, і ви будете обов'язково аналізувати. Спасибі вам Дякую за вам. Цю розмову, за позицію, за коментарі. Дякую глядачам, які були цього вечора разом із нами. Нагадую, інформаційний вечір у нас тільки-но розпочинається. Будьте з нами, аби знати більше.